А ви знали, що лохина може плодоносити аж до 20 років? Один раз посадили саджанець і збираєте роками врожай. Але все починається із правильного посадкового матеріалу. В агромаркеті тільки перевірені садівниками сорти, які добре приживаються і стабільно плодоносять. Ось, наприклад, лохина вітамінка. Ранній преміальний хворобостійкий сорт. Денис Блю. З одного куща можна зібрати урожай в 7 кг. Ексклюзивний сорт рожевий лимонад. Ягоди дійсно яскраво рожевого кольору. Сорт Пінк Шампань. Кущ дає до 5 кг рожевих ягід. Лохина Топха – це сорт, де поєднується декоративність і смак. Навесні білі квіти, а влітку рясний урожай. Лохина любить кислий ґрунт, сонячне місце, регулярний полив та мульчування. І саме тоді вона дає великі смачні ягоди, які так і хочеться їсти. Переходьте на офіційний сайт agromarket.ua, обирайте саджанці лохини і нехай кожне літо у вас буде зі смаком свіжих ягід прямо з власного саду.